Програма виходить за підтримки магазину «Ель Роє». На Рівненському військовому полігоні помер 38-річний солдат Андрій, родом із Хмельниччини. Старший солдат Андрій Іващук був призваний за мобілізацію Білогірсько-Теофіпільським об'єднаним районним військовим комісаріатом Хмельницької області. Згідно результатів проходження медичної комісії за місцем призову, відповідно до висновку районної лікарської комісії, Андрій Анатолійович був признаний здоровий, придатний до військової служби без обмежень. Варто наголосити, що у навчальних підрозділах медичних оглядів та комісій не проводиться, а військовослужбовці, які отримали яким лікарські комісії за місцем призову дали позитивні висновки, у навчальних підрозділах проходять виключно заняття з бойової підготовки. Йому стало зле під час строєвої підготовки. Мобілізованого намагалися врятувати військові медики, які викликали швидку. На жаль, чоловік помер. Наразі тіло доставлено в морг міста Рівне для проведення судово-медичної експертизи та встановлення остаточної причини смерті. Будь-яких тілесних ушкоджень на тілі чоловіка не виявлено. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. На автодорозі Київ-Чоп в селі Турковичі Дубенського району відбулася ДТП за участю двох легковиків та вантажівки. У цю автопригоду потрапили кермувальники двох вазівок, чоловіки з родом з Івано-Франківщини та Рівненщини, а також водій фури, який є громадянином Азербайджану. Удар був такої сили, що до звільнення людей з понівечених автомобілів долучилися рятувальники. Їм довелося вирізати із найбільш потрощеної автівки пасажира та кермувальника. В результаті даної дорожньо-транспортної пригоди три пасажири та водій однієї з автомобілів ВАЗ отримали тілесні ушкодження різного ступеню важкості та каретою швидкої медичної допомоги були доставлені в лікарню. Наразі проводяться всі слідчі дії, відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань, ведеться слідство. Випив, а потім кинувся з кулаками. В селі Кутин Зарічненського району 40-річний чоловік жорстоко побив свою односельчанку. Сергій завітав до жінки на вечерю. Обоє випили. Згодом відбулася сварка, після якої чоловік наніс численні удари в різні частини тіла 43-річній жінці. 7 лютого близько 17:20 до Зарічненського районного відділу надійшло повідомлення з центральної районної лікарні про те, що каретою швидкої допомоги з села Кутин було доставлено 43-річну місцеву жителю тільки Людмилу. Жінку госпіталізовано в реанімаційне відділення з діагнозом кома другого ступеня, закрита черепно-мозкова травма, численні гематоми голови та забої різних частин тіла. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України – умисне нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Наразі жінка перебуває в реанімаційному відділенні. Стан її стабільно тяжкий. Чоловік раніше перебував на обліку районної міліції як сімейний насильник, оскільки часто любив піднімати руку на свою матір. 5 жителів села Рокитне судитимуть за вчинення насильства щодо міліціонерів під час несення ними служби. Встановлено, що у жовтні минулого року два інспектори дорожньо-патрульної служби зафіксували факт порушення правил дорожнього руху у діях водія. Однак останні з метою уникнення можливої адміністративної відповідальності разом з 4 знайомими, попередньо змовившись, застосували фізичне насильство стосовно правоохоронців. Зокрема, вони умисно заподіяли міліціонерам тілесні ушкодження, а також викрали із службового автомобіля бланки протоколів та постанов про адміністративне правопорушення, відеореєстратор і мобільний телефон. Згідно із законом, за вчинення указаних злочинів передбачена кримінальна відповідальність у вигляді позбавлення волі на строк до 6 років. На Рівненщині виявлено факт незаконного обігу алкогольних напоїв. Співробітники фіскальної служби на території Демидівського району припинили незаконну діяльність з виготовлення та реалізації алкоголю. За місцем проживання організатора незаконного алкогольного бізнесу вилучили ємкості, заповнені рідиною з характерним запахом спирту. Майже 300 пляшок уже готової горілки з етикетками різних виробників. За даними статуправління, торік у Рівненській області зафіксовано 56 смертельних фактів випадкових отруєнь та дії алкоголю, що значно більше, ніж летальних наслідків нападу з метою убивства чи нанесення ушкоджень, яких було всього 42.
Працівники ДАІ протягом 3 днів зареєстрували 3 дорожньо-транспортні пригоди, в яких 6 осіб отримали тілесні ушкодження. Всього зареєстровано 178 порушень правил дорожнього руху. 34 водіїв керували авто у стані алкогольного сп'яніння. Рятувальна служба області за 3 дні зареєструвала 6 пожеж. За вихідні до чергових частин міськрайвідділів внутрішніх справ області надійшло 681 повідомлення, з яких 145 кваліфіковано як кримінальні правопорушення.